Насправді, за минулі півроку в ефірі телеканалу 2+2, в ефірі програми про футбол, було дуже багато цікавих речей. Було дуже багато обіцянок. І Роман Григорчук на старті групового етапу Ліги Європи пообіцяв нам дещо незвичне. Якщо ми вийдемо з групи і попадемо, будемо весною мати змогу грати в Лігу Європи, то мені можна дати любу кепку, яка є на світі. Я в ній прийду на прес-конференцію зразу, а то і буду міняти через кожну хвилину. Так що я вам це обіцяю. Ми бачимо, що людина пообіцяла, людина зробила, на відміну від деяких. Ну, Ігоре, ну не можна ж порівнювати. Гуверла не входила у Лігу Європи, і тим паче у раунд плей-офф, як це зробив Чорноморець. Якщо Гуверла вийде, все-таки дочекаються бікіні люди. Ні, я, можливо, щось інше пообіцяю. Домовились? Домовилися. Ну, поки давайте про Чорноморець. Чорноморець цього тижня нас порадував, він вийшов у раунд плей-офф, як ми вже зазначали, переграв ПСВ. І, здається, хтось напророкував цей тріумф. А хто? Знає Костянтин Андріюк. Важливість моменту істини для чорноморця було відчутно ще за два дні до початку матчу. Саме за стільки вони вирушили до Ейндховена. Вперше у єврокубкових виїздах цього сезону. А полетів вони пізніше і не зустрів би Олексій Гай в аеропорту старого друга Сергія Кузнєцова. А той візьми і напророкуй. Дуже багато буде залежати від того, хто заб'є перший гол, мабуть. Тому, якщо чорноморцю вдасться, то я думаю, що, дай Бог, все удачно сложиться. Все або майже все в кадрових питаннях складалося у Романа Григорчука. До гри відновився захисник Сантана, стан якого тренер так старанно приховував до останнього. Всі остальні на місці. Сантана теж. Він приїхав з нами. Я сказав на місці. Тобто з нами. Зайвий день перебування – гарна нагода відчути передріздвяну атмосферу і влаштувати собі солодке життя. А гарячий іспанський хлопець Сіто Рієра ще не підозрює, як зігріється наступного дня. Солодне! Натомість зовсім не святковий настрій був у суперника одеситів. У рік святкування свого столітнього ювілею ПСВ зовсім не тішить своїх фанів нині аж 10-тим місцем у чемпіонаті. Мега-криза у футбольному Ейндховені. Жодної перемоги в останніх 7 матчах. Востаннє таке траплялося із ПСВ аж у далекому 1971-му. Не дивно, що після останньої нищівної поразки тут, на цьому стадіоні, у чемпіонаті Нідерландів 2-6, не витримав навіть сектор «Ультрас». Лідери «Ультрас» після такого викликали на розмову тренера та вболівальників. Для того, щоб сказати їм, їх будуть усіляко і надалі підтримувати. Але заразом і перепитали, як їм жити далі. Трансляційна камера немарно тримала крупним планом перед грою захисника одеситів Петра Ковальчука. Появи дебютанта нинішнього євросезону, вочевидь, мало хто чекав. Та чи не чекали? Я чекав, прям. Ну, пропускав Берегри гру, так мав хто зіграти. Думаю, що оправдав надії там, хто не чекав. Він і справді відіграє надійний матч, а особливо наприкінці першого тайму, коли винесе м'яч практично з лінії порожніх воріт після відскоку від Сантани. А те, що одеситам цього вечора буде непросто, господарі доведуть вже на 33-й секунді, коли Фонтанелло заробить жовту картку. А далі черговий класний матч знову організує Безотосний, який тягнутиме цього вечора як удари від чужих, так і рикошети від своїх. Забивати одесити могли ще в першому таймі, але промах Гая не зрозуміти. Був це удар чи навісна партнера, довелося у перерві прислухатися, мабуть, до головної настанови тренера. Посмотрел мы туда, как говорится, в будущее, сказал, что у нас момент 100% один будет и надо его решать. А так, говорит, главное, чтобы мы сзади хорошо сыграли, чтобы не, как говорится, не сильно туда ломились. Першу частину командного плану втілить на 59-й хвилині Джа-Джедже, красиво перестрибнувши опонента. Натомість Рієра подарує надію господарям за 4 хвилини до завершення основного часу. В пошуках власної справедливості іспанець не звертатиме увагу на червону картку в руках рефері. Просто чинитиме розправу над будь-ким, хто ставатиме на його шляху. Моє здоров'я було у небезпеці. Я падав у залізні ніжки стільців. Одним сантиметром більше, хто знає, чи не закінчив би я гру в лікарні. Арбітром був іспанець, я кажу йому, ти дав мені червону, але чому не вилучив Аріаса, який мене штовхнув? А він мені, ні, ти вдарив першим, тому геть з поля. Ось чому я був такий розлючений. Але зараз щасливий. Ми створили історичний момент для клубу. З
Втім, до історичного моменту таки довелося нервувати. Особливо, коли Тойвонен на останніх хвилинах відверто пробачив суперника, а після цього Бобко на мить перекваліфікувався у захисника. І можна було після цього не лише потиснути руку арбітра, а й визнати його щасливим талісманом. Рік тому саме з ним тут виграв Дніпро. Цього разу щаслива історія чорноморця. Хотіло швидше поздоровити футболістів і бути рядом з ними. Це те, що перше хотілося зробити. А потім хотілося якомога скоріше позвонити додому своїм, поділитися, щоб почути своїх рідних і поділитися з ними таким, таким щастям. А далі вже можна було і на прес-конференції пожартувати. І обіцянку програмі про футбол в разі перемоги вдягнути кепку Антонова тепер можна всій країні демонструвати. Спокійно, я пояснив ситуацію, щоб люди подумали, що може я після такої перемоги трохи радість мене захльостує. Ну ні, це все було домовлено. Забрали кепку, Григорчук я не бачив, але сказали, що був на прес-конференції в ній. Вже розписався на ній і, вроді би, забрали її в музей. Запалювати ніч вже стає доброю одеською традицією, яку цього разу так хотілося розділити. Дядя, центральний защитник, герой на сьогоднішній! Давай! Серед безлічі кричалок цього ранку одну все ж варто виокремити. І попри те, що в футболі, як відомо, перемагає команда, цю перемогу таки можна йому одному віддати. Пікачу! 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 Ну, спочатку про веселе. Бачите, людина сказала, людина зробила, і жодних стереотипів, жодного ніякого такого цього. Які стереотипи? Чоловік слова. Треба відмітити, що кепочка йому підходить. Я думаю, він себе відчував, знову десь перенесся в молодость. Але хотілося б от у вас спросить, чим він ще готов пожертвувати от раді побіди вже весною своєї команди? Найголовніше, що кепку, кашкет він віддав Антонову. Сьогодні Антонов виклав в своїх соціальних мережах. Бачите, от він вже в новій одеській. Я думаю, що такий Роман Йоспович Григорчук вийде, якщо команда пройде до наступного раунду. Да? В будь-якому разі будемо про це говорити. Ну, жарти жартами, але для чорноморців це велике свято. Не только для Черноморца, для всей Одессы. Они пишут Украины, да, они пишут историю, сейчас новую историю Одессы, Черноморца. Вышли впервые в истории, попали в группу, вышли из группы с честью. Вот. И ну, только могу похвалить. И, конечно, толика везения, конечно, есть. Хотя посчастливо. Нет, не повезло. Ну, сколько-то не может вести постоянно. Тем более последних два тура, я думаю, мало кто мог сказать с ответственностью, что Черноморец пройдет дальше. Но команда сделала невозможно, я считаю, гол. Сыграла выше своих. Гол. Ну, як не пощастило? Ну, подивіться, ну, якщо бути відвертим, ну, от подивіться. Сергій. Не, ну, с линии штрафной головой забить, если так, как говорится, возвращаться опять ко мне, то я забивал. Причем Уварову забивал. То есть все головой и ногой, да? Да. Нет, рукой забивав? Ні, я не Марадона. Ні, але Сергій, Олеже, але тут ваша улюблена тема, тут воротарі. Так, безусловно, його ошибка, але він вийшов в такій ситуації, куди він виходив, і навіть не пригнув як-то, треба було витягнути йому струнку. Ви свого часу тренувалися під керівництво легендарного воротаря. Так, Євгенія Міфоча. Чому я так к воротарям, от в той передачі ми немножко поспорили. Ви їх не любите просто? Ні, я не то, що не люблю, тому що Міфодіч мені розказував, він був дуже неплохим воротарем, він мені розказував, з якою жаждою, з яким желанням должен воротар грати на виході і взагалі, як він должен стояти в воротах. От вийшов чоловік. Він мені розказував, що він зі сломаною ключицею, сломав ключицю, була гра, он сломав ключицю. Говорю, Міфоч, що ви? Говорить, я не просив заміну, я доіграв другий тайм. Говорю, як же ви грали, у вас же ключиця сломана. Говорить, ну як я грав? Вот так і грав. Говорить, для вратаря не головне пригати по углам, вибігати. Вратар должен що робити, Веля? Говорю, що? Читати ігру. От я стояв і все время читав ігру і ногами відбивав. Ну пару разів я, звісно, вийшов, там зіграв на виході. Ну, я говорю, Міфоч, ну що-то я не вірю, що чоловік може сломана ключиця і таке зробити. Говорить, ні, я грав, є свідетелі. Не, на самом деле гол довольно, я бы сказал, даже для Джиджи, я думаю, неожиданный был. Он пытался выиграть борьбу и просто бил в сторону ворот. И когда мяч оказался в воротах, конечно же, я думаю, он удивился. Но мало колись пощастити. Ну мало, подивіться, які моменти були не реалізовані чорноморцем. От ми зараз говоримо про те, що щастя, тому що справді дуже багато моментів було. Дуже багато якихось таких, знаєте, якби протягом усього. Ну давайте правді з таким ПСВ, такого ПСВ можна виграти. Зараз команда, которая... Такой Цервена Звезды можно выигрывать. Нет, правильно. Это не умаляет заслуг этих команд. Команды попались очень серьезные.
И поэтому, если кто-то сказал, что из этой группы выйдет Лудогорец, Черноморец, то, наверное, все бы рассмеялись. А я просто веду до того, что, понимаете, как бы ничего, вот, наверное, в нашем жизни не бывает просто так. Да ничего здесь просто не, так. Здесь не бывает. Эти усилия, которые затратила команда, то желание, та отдача. Вот даже по пресс-конференции Григорчука можно понять, что один из толпов вот этого всего, что сейчас мы видим с Черноморцем, вот эту игру, все-таки, мне кажется, это игровая дисциплина. Что может разраховывать сейчас Черноморец в плей-офф? Смотри. Ну, хочется, чтобы они не почивали на лаврах, как говорится. Они думали, ага, мы вышли и все. Конечно, ну, все зависит, конечно, от счастья, опять же, от жребия. Изначально жеребьевка. Да, а дальше, я думаю, в любом чтобы случае. Чтобы попалась такая хорошая, добротная команда. Ну, желательно... Ювентус. Да, желательно, чтобы была чуть повыше в квалификации рано, чтобы недооценили Черноморец. Черноморец... Бачите, Ювентус підказує мені, що Ювентус не може, тому що він серед насіяних. Ні, Ювентус не нужен. Вони за своє время грали з Реалом. Ювентус не нужен. Ювентус нужен в фіналі. Ну що, радість Чорноморця. Безперечно, ми розділяємо цю радість, тому що чотири команди українських пробилися до наступного раунду. Найбільше ми переживали, безперечно, за команду Григорчука. Тим більше, що вона в передостанньому турі мала всі шанси втратити, тому що програвала вдома Загребському Динамо. На останніх хвилинах вирвала цю перемогу. Тут перемога проти ПСВ. Ну, все-таки, знаєте, коли, як кажуть, коли щастить, то щастить вже все-таки більше, аніж не щастить. Ми з цим вітаємо Одесу. Справді, будемо вболівати за Чорноморець вже навесні. Давайте подивимося зараз турнірну таблицю. От, напевне, така несподіваніша турнірна таблиця, тому що Лудогорець, Чорноморець, ПСВ і Динамо Загреб внизу. От вам і маєте. А Лудогорець болгарський набрав 16 очок з 18, можливо. Це, безусловно. От ця команда, це відкриття. Мені здається, вона ще себе проявить. Вона нічого такого екстраординарного не показала. Два рази Чорноморець з ними грав і два рази мав можливість перемагати. Ну 16 нельзя. Согласен, я думаю, що весною, я думаю, Лудогорець далі не пройде. Ні? Я вірю, що пройде, думаю. Я думаю, що ні. Я думаю, так само. На Базель теж ніхто не вірив, що пройде. Давайте все-таки дадим должность Черноморцу. Все-таки все чемпионы играли в группе. И Лудогорец, и ПСВ своих стран, я имею в виду. Команда выиграла, выглядела очень достойно.